Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий вітати в нашій студії голову Савранської державної районної адміністрації Сергій Степаненко. Сергію, добрий вечір. Говоримо сьогодні і про розвиток півночі Одещини, напередодні, зокрема, виборів обласного раду. Отже, Сергію, перше питання. Ви працюєте на посаді голови районної державної адміністрації. Взагалі, хто вас підтримує, як працюється район, не самий, скажімо так, популярний, відверто кажучи, це не Лиманський район, де є море, це не райони, де є там шляхи, немає залізної дороги, залізниці, але як все ж таки тримаєте район на рівні? У нас достатньо нормальний район. Працюю з тими людьми, які виявляють бажання, яких є відповідний фах, кваліфікація, хист до роботи. Намагаюсь брати порядних людей, які приходять, виявляють бажання працювати, і хто хоче, може біля мене залишитися і далі показати результат в тому чи іншому напрямку, де людина ще вважає відповідно, що може дати нам результат в районі. Які основні напрямки розвитку, щоб район жив, район розвивався, на що потрібно звертати увагу? Освіта, медицина, можливо, якщо там промисловість. Можливо. Освіта, медицина і культура є в кожному районі. Промисловості у нас менше, майже немає. Район сільськогосподарський. На це потрібно зважати зараз. Особливо в плані інвентаризації землі, в плані сплати за землю, в плані її обліку. Так як багато землі не обліковується, а та, яка обліковується, не сплачується. І тут я бачу пріоритети в своїй роботі і першочергові завдання для вирішення цих питань, що само за собою вже буде мати своїм наслідком наповнення бюджету. Ми знаємо, що далеко не всі аграрії, не всі фермери, вони йдуть на діалог з владою. Хтось там намагається десь щось не сплатити податки, десь щось обійти стороною. Але все ж таки ми всі розуміємо, не лише для півночі Одещини, для Одещини взагалом. Люди, аграрії, це люди, які допомагають селам, допомагають районам. Як йде діалог з нашими сільгосппідприємцями? Ну, люди різні, як ви самі вже зазначили. Намагаємося з ними порозумітися, але і підходи у нас різні. До людей нормальних і адекватних – це у нас одна позиція. Ті, хто веде свою господарську діяльність поза межами правового поля, ми будемо на них впливати вже якось інакше. Для цього я недавно назначив першого заступника собі, потужну людину, теж аграрій. Думаю, він допоможе наладити роботу і лад в цьому питанні. 2020 рік – рік надзвичайний, важкий, скажімо відверто, для всього світу. Рік, коли пандемія вирує в світі. Я хотілося б вірити, але все ж таки не впевнений, що Савранщина, така миловидна, такий регіон, обійшла ця біда стороною. Як протистояння відбувається з епідемією? Так, дуже це слушне питання. Дійсно, багато викликів зараз стоїть перед світом, країною, областю. Зокрема, не минула ця проблема і Саранський район. Довгий період часу, півроку, навіть більше, десь так приблизно, наш район взагалі стояв на нуль, не було зафіксовано випадків цього захворювання. Залишались 2-3 райони з 26 області, коли в нас з'явився перший випадок. Це досягнення, звісно, для нашого району. Але я розумів, що колись настане цей момент, потрібно до нього готуватися. В силу, світ не готовий, країна не готова, в області складно. І зрозуміло, що маленький дотаційний райончик, там теж великі є проблеми. Але ми той час використали для того, аби забезпечити наших лікарів, по можливості. Лікарі забезпечені? Не забезпечені, але що значить забезпечені? Вони забезпечені вчора, сьогодні чи трохи завтра, але ж воно скінчується і потрібно постійно їх підтримувати і постійно в тому напрямку працювати. Тому ми тримаємо руку на пульсі і у випадку
Загострення ситуації, і будемо на неї впливати, оперативно реагувати. А чи є у вас постійний діалог з органами обласної державної адміністрації з цього приводу? Чи виходять на зв'язок вони, чи говорять, ну, ви там в районі самі щось вирішуєте, свої проблеми? Ну, як самі? Ну, а як же є? У нас діє постійно діюча комісія ТЕП та ЕНС під моїм головуванням, яка на виконання протокольних рішень області, а та, в свою чергу, засідань Кабміна, доводить, рекомендує ті чи інші виконувати положення і так далі. Ми зустрічаємося з вами напередодні виборів в обласну раду. Це теж те, що не у мене жоден район, жодне селище нашої Одещини. Знаю, що ви теж активний учасник процесу. Ви йдете, наскільки я розумію, в Одеську обласну раду. Чому? З ким? З якою метою, пане Сергію? Чому я йду? Йду, тому що у мене є відповідний фах. Про це можна розповідати, ну він таки є. Є практичні навики і вміння. Ну, робота в двох центральних органах виконавчої влади, на інших керівних посадах. Тобто в мене є своє бачення, і воно обосноване, вирішення тієї чи іншої проблеми. Іду я від морської партії. Так як я є професором юридичної академії, була така можливість, і я вирішив, що це можна спробувати. Я впевнений, що виборці Савранщини підтримують вас. Взагалі відбуваються зустрічі з місцянами. Чи робите такі прийоми, щоб люди приходили зі своїми проблемами і розуміли, що їх почують і допоможуть? Ось це важливо. Ну, в умовах карантинних обмежень з прийомами зараз складніше, але з самого свого початку на роботі я людей приймав завжди. Не в прийомні дні, не тільки в прийомні дні, і не тільки відведений час, а завжди, коли людина приходила. Так було. Ну, на протязі довгого періоду часу, там декілька місяців. Потім почались карантинні обмеження, зараз вони продовжуються. Але якщо людина хоче достукатися, я її обов'язково вислухаю і посприяю, як то максимально зможу. Чи хотіли б ви залишитись і після виборів, і після того, як пройде переформатування? Ми знаємо, що зараз у нас там 26 районів. Залишиться трохи менше, ну, як трохи, взагалі залишиться не так вже багато. 6-7. Так. Я не відверто кажучи, не розумію саме, чому така кількість. І, на жаль, Савранський район зовсім вже скоро стане надбанням історії, але якісь там органи влади все ж таки будуть. Як ви бачите своє майбутнє саме, чи поєднуєте ви його з Савранщиною? Дивіться, от ви так поставили вопрос, як багато хто хвилюється з того приводу. От район буде знищений, він припадає і так далі. А я бачу все інше. Райони не знищуються, райони об'єднуються і укрупнюються. Вони просто об'єднуються, він же ж нікуди не дівається. Переіменовуються в ОТГ, скажімо так. Але район залишається. Яке я бачу своє бачення? Ну, або своє місце в цьому процесі. Так, ми з вами вже знаємо, що район маленький, дотаційний, інші там є складніші. Але район достатньо привабливий. Привлікальний, хотів перевести. І для інвестицій, для туризму, так, звичайно. Для туристичного бізнесу це може бути привабливо. Крім того, лісові угіддя. Там найбільше в області частина, найбільший відсоток лісових угідь в цьому районі. Це є великий потенціал. Тому дійсно, я кажу, у мене вже сформувалась команда з тих людей, що там на місці долучились, представили мені своє плече і так далі. З цією командою я готовий працювати далі. Навіть в разі, якщо я вже не буду працювати в районі, мені є на кого там спиратися, як району допомогти в разі того, якщо я буду депутатом, і взагалі з ними співпрацювати і надалі. Як повинна розвиватися Савранська громада далі, в 2021 році? Які у вас є там побажання, можливо? Так, ми вже не можемо там називати там Савранський район, ну, будемо дотримуватися всіх юридичних норм, вам як юристу це повинно бути, ми розуміємо. Але все ж таки розвиток Саврані, да, розвиток сіл, які поруч із Савранню, він не повинен на місці залишатися. Громада повинна йти вперед.
Яким ви бачите цей рух? Ну, тут дивіться, яка ситуація. В плані громади в Саврянському районі склалася доволі комфортна ситуація. У нас один район, одна громада. Якщо ви знаєте, в інших місцях, там інша ситуація. Там і конфліктні ситуації навіть. У нас нема такого. У нас нормально вийшло, це так, рідкість велика. Один район, одна громада. Тому десь ті самі люди там залишаться. Ну, якщо люди їх підтримають, і оберуть, і так надалі. А розвиватися як? Те, що ми з вами вже сказали. Район сільськогосподарський. От в нас зараз таке бачення якесь таке, ну як це сказати, є таке розуміння, що якщо район сільськогосподарський, він бідний, бо він не нафтовий, не промисловий, нічого не має бути це бідний. Хибна, це хибна ситуація. Повністю з вами згодом. Це дійсно хибне. Наша земля – це наше золото. І за умови правильного її використання, впровадження новітніх технологій, підход до господарського, так як я зараз себе оточую потужними аграріями, в цьому напрямку треба працювати. Тим більше, що землі ж більше не становиться, її вже скільки є. І продуктів сільськогосподарських, вони будуть все більше і більше востребовані. Ну, а я вважаю, що також підтримка середнього і малого бізнесу, який теж нікуди не зникає, який теж допомагає наповнювати податкову базу, так, наповнювати бюджет громади, теж потрібно підтримувати. Туристичний аспект ми з вами звичайно, обговорили. Звичайно. Тут потрібно попрацювати. Будівництво, воно нікуди не дівається, так як будівництво тягне за собою ще ряд суміжних галузей, якщо воно розвивається. А там є що будувати, тому що, ну, я бачу, дійсно, будівництвом ніхто давно не займався. Зараз ми амбулаторію завдяки обласній адміністрації, програмі Кабінету міністрів, будуємо амбулаторію, думаємо, до кінця року ми її здамо. Тобто там є чим займатися, якщо в цьому напрямку працювати, було б бажання тільки робити. Ну, також зв'язати з центром ОТГ, да, Савраню, інші села якісними дорогами, наскільки я знаю, це теж робиться чимало в цьому напрямку. Пане Сергію, я бажаю успіхів вам, незалежно в якій там, на якій посаді ви там будете. У вас нелегка праця в Савранській райдержадміністрації. А бажаю успіхів вам, вашій команді. Дякую вам дуже. Мені теж було приємно з вами спілкуватися. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.